У 8 столітті до нашої ери почалося активне переселення у пошуках нової батьківщини великих груп грецького населення, що увійшло до історії як велика грецька колонізація. До освоєння узбережжя Чорного моря греки приступили століття по тому. Поступово Понт Аксинський, море негостинне, перетворювалося для них на Понт Евксинський, гостинне море. Провідну роль в колонізації північно-західного Причорномор'я зіграло місто Мілет, могутній і багатий іонійський поліс Малої Азії. Геродот називав Мілет перлиною Іонії, а його жителів – вічними мореплавцями. За свідченням стародавніх авторів, мешканці Мілету заснували близько 80 поселень, багато з яких з часом перетворилися на крупні міста держави – поліси. Мілітяне основали такі крупні міста, як Ольвія, Тіра, Пантікопія. Але самі ранні, самі перші були основані в західній частині Чорного моря – це Істрія, на території сучасної Румунії і поселення Борисфінида. Гербом Мілета являлся лев, а дополнительным символом – звезда. И эти два атрибута мы очень часто встречаем на монетах Милета, как серебряных, так и медных. Зображення ці довольно часто відрізнялись. Зірка мала різну кількість променів, а лев міг бути в профіль, анфас або у повний зріст, як на тетрадрахмах, лицьові боки яких прикрашає давньогрецький бог Аполлон. Аполлон був головним заступником Мілета. Звичайно, греки завезли його культ і у північне Причорномор'я. Легенди говорять о том, що Мілет був сином бога Аполлона. І коли он был маленьким, его охраняли дикие животные, львы и волки. Они охраняли ребенка от врагов и кормили его. Коли Мілет виріс, він покинув Кріт та відправився в Карію, де побудував місто, назвавши його на свою честь. Руїни міста Мілет і сьогодні зберігаються на території сучасної Туреччини, неподалік від курорту Кушадаси. Перше крупне поселення в северо-западній частині Чорного моря було основано на полуострові Березань. В настоящее время полуостров в результаті підняття уровня Чорного моря і розмиву берегов превратився в остров. Этот город был назван в честь бога реки Борисфен, древнего Днепра. И изображение бога Борисфена с большой бородой и растрепанными лохматыми волосами часто встречается на монетах Ольвии. Ольвия была впоследствии основана колонистами из Березани. Борисфеніда знаходилася в півтора десятках кілометрів на захід від сучасного Очакова. І спочатку була створена як транзитний пункт на шляху греків в інші райони Північного Причорномор'я. Тут поповнювалися запаси їжі і питної води. З часом Борисфеніда перетворилася на крупний поліс. Область, де він був сформований, стародавні греки називали Гілеєю – Поліссям. З цією місцевістю пов'язана безліч легенд. Тут нібито Геракл вступив у зв'язок з Єхиднею, донькою бога річки Борисфен, внаслідок чого з'явилися перші скіфи. Згідно іншій легенді, неподалік від Борисфеніди, біля узбережжя Кінбурнської коси, відбулася грандіозна морська битва, перемогу у якій отримав Ахіл, герой Троянської війни. За часів Київської Русі острів Березань був для слав'ян опорним пунктом на шляху з варяг у греки. В казці про царя Салтана Пушкін назвав острів Буян,
що в слов'янській міфології відповідає казковому райському місцю. Остання чверть VI, початок V століть до нашої ери були часом найвищого економічного розквіту Борисфеніди. Серед археологічних знахідок, датованих тим періодом, багато дорогого посуду, прикрас і грошових знаків. Перші денежні знаки в Борисфеніді появились ще в кінці VII века до нашої ери, что указывало на достаточно высокий экономический потенциал Борисфениды. И эти монеты-сегменты на своих сторонах лицевых несли изображение волка, поскольку одной из древнейших эпиклез, эпитетов Аполлона, был волк. В грецькій міфології Аполлон неодноразово з'являвся в образі вовка-перевертня. Зворотній реверсний бік цих монет прикрашає риба або лаврова гілка. Семантика цих монет об'ясняється таким образом, що волк був символом Аполлона, а лаврова ветвь олицетворяла його як бога очищення. А рыбы, помещенные на монетах-сегментах другого типа, передавались как вотивы, вотивы борисфенидов, которые жили в основном за счет рыбного промысла. Архаїчні монети-стрілки, що з'явилися наприкінці 7-го століття до нашої ери, були пов'язані з культом Аполлона-лікаря, атрибутами якого вважалися лук та стріли, що пояснює незвичайну форму цих грошових знаків. До речі, Аполлон з епітетом лікар відомий лише у Північному Причорномор'ї. Пантійські греки значення лікар сприймали не у вузькому сенсі, а як рятівника, захисника. Спочатку стрілки використовувалися як вотивні приношення до храму Аполлона. Пізніше вони перетворилися на полісну монету Борисфеніди. За своїм типом стрілки поділяються на 4 групи. Найраніші – вузькі, листоподібні. Друга група – з гілками, що відходять від осьового стовбура. Третій тип складають гібридні монети у вигляді риб з центральним стовбуром у вигляді стріли. До четвертого відносять гібриди, одна сторона яких імітує монету-стрілку, а інша – дельфіна або рибу, з додатковими знаками у вигляді літери А. Гібридні монети появились тоді, коли століттям спустя, вже в VI веці до нашої ери, Ольвія, которую основали колоністи-переселенці з Борисфеніди, стала випускати свої монеты-дельфины, и эквивалентом между борисфеницкими стрелками и альвийскими дельфинами, рыбами, как раз и служили эти гибридные монеты. Между ними существовал паритет. 10 альвийских монет рыб-дельфинов приравнивались к 6 борисфеницким монетам-стрелкам. И эта денежно-весовая система существовала в Северо-Западном Причерноморье достаточно долго, на протяжении нескольких веков. Особливо рідкісними монетами-дельфінами вважаються грошові знаки із залишками літників, тобто деталі металу, що не обрізані. Їх, як і решту монет, про які ми розповідали сьогодні, можна побачити в Одеському музеї нумізматики. Антична Борисфеніда проіснувала до 3-го століття до нашої ери. В результаті переміщення дельти Дніпра лісові масиви Гілеї з часом почали зникати. Сьогодні там, де колись шуміли зелені діброви, на багато десятків кілометрів розкинулася піщана пустеля – Нижньодніпровські піски –